На Житомирський полігон твердих побутових відходів заїжджають вантажівки з Львівської області. Після пожежі та масштабного суву сміття на одному з найбільших сміттєзвалищ України під завалами опинилося троє рятувальників. Поки тривають пошукові роботи, побутові відходи вивозять в інші міста України, зокрема і в Житомир. Це обурило деяких житомирян та депутатів міської ради. Все ж таки, хтось зробив розрахунки, на які карти можна вивозити таку кількість сміття? Скажіть, будь ласка, хто зробив заключення, якого класу і хто дав це заключення вам, якщо ви можете нам це сказати і показати його, якого класу везуть сміття в місто Львова? І чи це не є небезпекою саме для нашої? За словами начальника комунального підприємства, у веденні якого знаходиться Житомирський полігон побутових відходів, сміттєзвалище безпроблемно може прийняти сміття з Львівщини. Об'єм, який щодня привозять на наше звалище, не перевищує половини добової норми Житомира. В кубах, якщо це вимірювати, це близько 500-650 кубічних метрів ми зі Львова приймаємо. Заключений договір з з комунальним підприємством львівським. За перші три дні люди вже заплатили, є акт виконаних робіт. Все решта, там, що привозиться сюди на полігон, воно проходить через вагу, через облік. Є антитенки, є журнал обліку. За словами Сергія Колесника, сміття, яке привозять з Львівщини, не несе небезпеки житомирянам і за характером не відрізняється від того, яке привозять з самого Житомира. До того, як заключити навіть договір з комунальним підприємством, вони нам дали гарантійні листи, висновки, те, що це сміття відповідає 4 класу небезпеки. Це зазвичай побутове сміття. У нас працює лінія по дегазації полігону. 2,5 роки на сьогоднішній день полігон працює без ні одного виклику в частині пожежогасіння не було. Станом на 16 червня до Житомира з Львівської області привезли вже близько 100 тонн сміття. Скільки ще вантажівок з відходами львів'ян привезуть до Житомира, керівництву невідомо. Сподіваються на якнайшвидше закінчення пошукових робіт.